Сьогодні у Миколаєві також від ранку почали відзначати 25-ту річницю створення високомобільних десантних військ України. Як святкували миколаївські десантники, розповість Валентина Гурова. Від початку війни на сході України наше місто стало відоме своєю легендарною 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Бійці цього підрозділу одними з перших вирушили на захист, коли покликала батьківщина. Святковий ранок почався з вшанування пам'яті героїв України, полеглих під час проведення антитерористичної операції. Їх в бригаді 56. Десантники – люди, які, не дивлячись на поранення та втрати, стоять до кінця. Капітан Валерій Чебінєєв – герой України. В 79-ці служить 7 років. Участь в АТО бере з 2014 року. В послужному списку очолюваного їм підрозділу – знищення живої сили ворога, викриття диверсійно-розвідувальних груп, порятунок побратимів з палаючого танку та багато іншого. Хотілося б, щоб швидше закінчилася війна і пам'ятник наш вже… Скажем, то сколько есть людей, столько и осталось уже у меня. Тут уже ничего не изменить, ничего не поменять. Ну, чтобы больше мы сюда не добавляли, скажем так, военных или ну, наших сослуживцев, скажем так. Вот это самое главное. Ну и чтобы во всей Украине мир был и все было у нас нормально. На площі Соборній під час урочистого шикування військовослужбовців зі святом привітали представники обласної міської влади та вручили бійцям відзнаки. Центр міста в день ВДВ нагадує маленьке військове містечко. «Стріла-10» – зенітно-ракетний комплекс, призначений для спостереження та знищення ворога в повітрі. Сьогодні він наряду з іншими машинами приймає участь у виставці бойової техніки 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. В центрі міста понад 10 видів такої техніки. Серед глядачів зустріли заступника міського голови Юрія Степанця. Сьогодні він у формі, адже це і його свято. В армію Юрій повернувся в 2014 році. Мобілізували. В зоні проведення АТО був рік. За цей час побував у багатьох гарячих точках – в оточенні під селом Дьякове у Луганській області та захищав Донецький аеропорт. Розповідає, що свято ВДВ в нього асоціюється з гордістю. Мене розпирає гордість, що я служив у цій бригаді, що я бачив дійсно настоящих мужчин, настоящих бойцов, которые, несмотря ни на что, несмотря на то, что у нас не было ничего практически в начале войны, ни обмундирования нормального, ни вооружения, не жалея своей жизни, стали на защиту Родины. Городяни могли не лише побачити військову техніку, а й потримати в руках різні види зброї десантників. Серед цього різноманіття озброєння на виставці особисто мене прибабив ось цей красень – РПГ-7Д. Військовослужбовців вітали городяни, друзі і рідні. Настуся прийшла з батьками. Її татко – офіцер 79-ї бригади. Дуже-дуже сильно люблю папу. Високомобільні десантні війська завжди вважались елітними. І всі 25 років існування відповідають своєму девізові «Ніхто крім нас». Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.